Добрий день, шановні колеги. Я дуже радий сьогодні бути тут. Дуже вдячний пану Пранскетісу за запрошення. На жаль, ми завдяки коронавірусу не змогли бути в березні, але тим не менш сьогодні ми тут. Вдячні колегам і вітаємо з 30-річчям відновлення незалежності. Для нас це не просто слова. Ми дійсно розуміємо, що таке боротися за суверенітет, боротися за територіальну цілісність, відстоювати свої інтереси і зі зброєю в руках, і на міжнародних теренах. І особливо завдяки цьому ми вдячні і Литовській Республіці за ту підтримку, яку отримуємо на міжнародній арені, на полях ПАРЕ, в рамках різноманітних міжнародних організацій, в тому числі в рамках Baltic Plus, тому що це дійсно ефективний механізм, який демонструє ефективність протягом вже багатьох років і допомагає відстоювати спільні інтереси, демократичні принципи та допомагає спільно рухатись вперед і пам'ятати минуле і будувати спільне майбутнє. Тому хотів би всіх запевнити в щирій відданій дружбі з боку України і впевнений, що так само я можу отримати це і від литовського народу.